Окремо також хотів би зазначити щодо 3 мільярдів боргу російського, боргу України перед Росією. Це той борг, який Янукович отримав в 2013 році. Український уряд пропонував всім міжнародним кредиторам приєднатися до операції з реструктуризації боргів. Всі, окрім Російської Федерації, приєдналися і ми завершили процедуру реструктуризації боргів. Вкотре нагадую, що кращих умов, ніж інші кредитори, Росія не отримає. На жаль, у нас була пропозиція остання до Російської Федерації щодо проведення перемовин 29 жовтня, але Росія вкотре відмовилась від проведення відповідних переговорів, і тому зараз залежить від Росії, чи готова вона далі продовжувати ці переговори, чи ні. Інших умов, ніж ми запропонували іншим кредиторам, Росія не отримає. В тому випадку, якщо Росія не погодиться на відповідну реструктуризацію, уряд України запровадить мораторій на виплату Російській Федерації 3 мільярдів доларів боргів. Також ми очікуємо на прийняття рішення Міжнародним валютним фондом щодо зміни політики кредитування по відношенню до тих країн, які мають відповідні фінансові протиріччя з кредиторами на кшталт того кейсу, який у нас є зараз з Російською Федерацією.